Бачимо, по останньому знаходиться зараз басейн вузька. Ось це глибинна зона, де можна стрибати з вишок. Вже прокладена вентиляція. Ось бачимо, повністю мінялись панелі, 60 панелей, які фактично прогнили на даху. А це мілка зона басейну, десь до 1,30-1,50 м. Зараз бачимо чаша суха. Раніше, 10 років чаша знаходилася без води, фактично була зруйнована і в ній було знайдено 28 було тріщин. Зараз ми покажемо, ось в основному в стиках ці тріщини були. Ще карбонові пластини. Карбонові пластини, можна волокно. Це ми вже зараз купуємо.